Саня, ты же молодой. Саня, у тебя вся жизнь впереди. Будь так, Сань. Саня, со стариком в два раза больше срок дают. К тому же, Саня. Было бы из-за чего? Было бы из-за кого? Поздно. Ви ж у сіре, не беріть гріхта, воно вам треба. Володимир Ігорович, через бабу. Не чіпай мене! Гусь к оружию. Качка до зброї. Поехали! По воле рока так случилось, наш концерт «Форсаж». Мы дедушке покажем, как народ руками машет. Наши треки, наш музон, все хит-парады выжали. Вова зі Львова, ну я, чи-то давно не слышали. Коли я шумів, ти ще базарити не вмів. Памперси у пісені стирчали з-під твоїх трусів. Спочатку були в УЗВ, потім був ВЗЛ. Ти, мабуть, перепил малий, бо я старий орел. Да я такі орлов переворачиваю решкой. Діда мой рэп, как мед, твой рэп, как пиво, без орешков. Лучше не мешкай, дедушке нужна ін'єкція, у мене рифма стоїть, у тебе біда з ерекцією. Маленький, чуєш, до старших треба не вийти хесенько, бо ризикуєш ти запаленням легень легесеньким. Гарнесенько по оці, не будь поцом в кубі, може колись і в тебе буде 20 лямів на ютубі. Все стане ясно, когда я вийду на сцену, пусть я не Ленін, но устрою ніфіговий пленум. Не по колено море, тебе по горло волни, когда под наші треки закачает зал полный. Під мене гоцатимеш, як хворий на Паркінсона, але без мене можеш стати Крузо Робінзон. Самотній і невеселий навколо Сумі морок. П'ятниця був у Робінзона, буду твій вівторок. Так стоп! Что вы здесь устроили? Из-за какой-то бабы из «Форсажа»? Она того не стоит, она в постели, бревно! Что? А ну иди сюда. Серйозний хлопець или простой студент? Купуй квиточок родной, покупай билет. Там буде Вова зі Львова и там будет Ерма. 16 квітня лови наш рыбак. Серйозний хлопець или простой студент? Купуй квиточок родной, покупай билет. Там буде Вова зі Львова и там будет Саша. 16 квітня все решим в «Форсаже».